Теперішній президент України Володимир Зеленський вже зустрічався з американським президентом у 2019 році, яким на той час був Дональд Трамп. Тоді через Україну розгортався неабиякий скандал, який охрестили україногейтом. Ми опинилися в центрі уваги світових ЗМІ. Happening now, breaking news. The Ukraine scandal. Ukraine. President Trump. Of impeachment. Проти Трампа розпочали процес імпічменту через те, що під час телефонної розмови у липні 2019-го Трамп нібито тиснув на Володимира Зеленського почати розслідування проти сина свого опонента на майбутніх виборах 2020 року Джо Байдена. Трамп звинувачення заперечував, називав скандал найбільшим полюванням на відьом в американській історії. Хоча тоді нинішньому очільнику Білого Дому вдалося вийти майже сухим з води, його виправдали. Але Зеленського він більше до Америки так і не запросив. Як прийде зустріч українського президента з Джо Байденом, ми дізнаємося за декілька днів. А зараз давайте згадаємо минулі візити усіх президентів України до Америки. П'ятий президент України Петро Порошенко зустрічався з Дональдом Трампом три рази. Першу зустрічі експерти Атлантичної ради «Україна в Європі» охрестили тріумфом української дипломатії. Трампу закидали симпатії до Росії, але він зустрівся першим саме з Порошенко, а не з Путіним. Під час другої зустрічі Трамп підтримав пропозицію України розмістити миротворчу місію ООН на Донбасі. Щоправда, тема блакитних шоломів поки так і не реалізована. Рішення про їх розміщення ухвалює Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй, де Росія має право вето. Під час третьої зустрічі Порошенко і Трамп обговорили боротьбу з корупцією та досягнення миру на сході нашої країни. П'ятий президент України Петро Порошенко встиг зустрітися із попередником Трампа Бараком Обамою. Вперше це сталося навіть до інавгурації Порошенка. Після другої зустрічі він виступив у Конгресі, де його тепло прийняли. Промова тривала майже годину і супроводжувалася оваціями конгресменів. Та це не вплинуло на рішення Обами, який відмовився надати Україні зброю і статус союзника поза межами НАТО. Під час іншої зустрічі з Порошенко Обама погодився надати фінансову допомогу. Кредитний транш в 1 мільярд доларів. Екс-президент, який втік в Росію, Віктор Янукович, вперше зустрівся з Бараком Обамою на Вашингтонському саміті з ядерної безпеки, на якому Україна зобов'язалася відмовитися від своїх запасів збройованого урану. Тоді Янукович зробив сенсаційну заяву. Мовляв, Україна обов'язково переведе свої атомні реактори з високозбагаченого урану на низькозбагачений. І найближчим часом високозбагачений уран з України буде вивезено. Друга зустріч Обами Януковича тривала всього лише декілька хвилин. Принаймні, про це пишуть оглядачі. Адміністрація президента України тоді виклала лише нечіткий знімок. Третя зустріч між главами держав відбулася знову на ядерному саміті в Сеулі, на якому Обама подякував Україні за виконання попередньої обіцянки позбутися уран. А от третій президент України Віктор Ющенко з Обамою так і не встиг зустрітись, хоча зустріч мала відбутися у Нью-Йорку. Натомість Ющенко знайшов підтримку в особі Джорджа Буша-молодшого, особливо в останній рік його головування. Тоді Україна значно наростила товарообіг з США. Буш-молодший послідовно підтримував українців, зокрема і під час Помаранчевої революції. Обіцяв, що він і його команда сприятиме нашій євроатлантичній інтеграції, але наголошував на необхідності проведення реформ. Урочистою музикою, артилерійським салютом і червоною доріжкою зустрічав Ющенко Буша у адміністрації президента України. Тоді третій президент України заявив, що українська нація визначилася з напрямком свого розвитку. Другий президент України Леонід Кучма і адміністрація Біла Клінтона. Україно-американські відносини потеплішали після ядерного роззброєння України. Ми стали першою пострадянською країною, яка взяла участь в програмі НАТО «Партнерство заради миру». Кучма неодноразово приїздив до США, як і Клінтон до України. 5 червня 2000 рік. Тисячі прапорців піднято вгору, вони вітають американського президента. На знак
подальшої дружби і розвитку стратегічного партнерства між Україною та Сполученими Штатами. Вони чекають того, що Сполучені Штати ні за яких умов, за будь-якого президента завжди підтримуватимуть їхню країну, завжди підтримуватимуть, звичайно, якщо ця країна буде рухатися шляхом реформ. Клінтон запевняв у підтримці нашого суверенітету та територіальної цілісності, підтверджував надані США гарантії безпеки України. Перший президент України Леонід Кравчук також декілька разів зустрічався з Білом Клінтоном. Після другої зустрічі очільники підписали спільну заяву про розвиток дружби та співробітництва між країнами. Перед цим 14 січня 1994 року відбулися переговори у Москві Біла Клінтона, Бориса Єльцина та Леоніда Кравчука. США, Росія і Україна підписали тристоронню заяву. У ній було написано, цитую, «Три президенти дійшли рішення про вживання одночасних дій щодо вивезення ядерних боєзарядів з України і надання компенсації Україні у формі тепловиділяючих зборок для атомних електростанцій». Леонід Кравчук відвідав Джорджа Буша-старшого в травні 1992 року, який визнав Україну і нашу незалежність. Країни підписали меморандум про взаєморозуміння. Такими були зустрічі президентів України та США, які увійшли в історію.